За 283 проти 1 утримались 49 народних депутатів. Це ранкове ухвалення законопроєкту про мобілізацію. А це нічні кадри. Розглядали правки депутати у майже пустій сесійній залі та без прямої трансляції. Так нардеп Олексій Гончаренко з Євросолідарності порахував, що на момент закриття засідання у залі парламенту залишилися близько 30 нардепів. Його колега з фракції «Голос» нардепка Соломія Бобровська підтвердила це і показала, як виглядала зала під час правок. Колеги просто покинули зал замість конструктивної роботи. Таким чином жодна правка не має шансу на прийняття, окрім комітетських, на які вже завтра прийде більшість. Що врешті ухвалили депутати, розповідаємо далі. Чоловіки у віці 18-60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. А ті, хто перебуває за кордоном, без цих документів не зможуть оформити паспорт чи отримати консульські послуги. Окрім цього, військовозобов'язані на час дії воєнного стану повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу поліції чи працівників ТЦК. Визнані ж обмежено придатними, зобов'язані будуть повторно пройти меддогляд протягом 12 місяців. А ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, теж підлягають повторному меддогляду для визначення придатності до служби. А тепер про мотивацію. Військовослужбовці у разі укладання першого контракту мають право на компенсацію 50% від першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Також, згідно закону, замість строкової служби закон вводить базову військову підготовку для громадян. Її можна пройти під час навчання у виші або в тренувальних центрах ЗСУ. Розпочнеться така підготовка 1 вересня наступного року. Громадяни ж, які не пройшли військову службу чи оновлену базову військову підготовку, не зможуть працювати на державній службі, в прокуратурі чи поліції. Також, згідно закону, аспіранти, які вчаться на контракті, а також ті, хто здобувають наступну освіту, що не є вищою за попередню, не зможуть отримати відстрочку від служби. А хто ж таки матиме законне право на відстрочку? Закон передбачає отримання відстрочки особам з інвалідністю, батькам трьох і більше неповнолітніх дітей та тих, хто самостійно виховує неповнолітню дитину. Окрім відстрочки, згідно закону, громадяни можуть отримати бронювання від мобілізації. Так, бронь можуть отримати співробітники правоохоронних органів, депутати Верховної Ради та їх помічники, керівники міністерств і їх заступники, а також очільники судових органів і судді, представники місцевої влади та члени Рахункової палати. На звільнення ж з військової служби право мають люди з інвалідністю та звільнені з полону, усиновлювачі, опікуни дітей з інвалідністю і недієздатних осіб тепер мають право і на відстрочку, і на звільнення з військової служби. А що ж буде з тими, хто вирішить ухилятися від мобілізації? По-перше, проєкт закону передбачає збільшення штрафів за ухилянство. По-друге, територіальні центри комплектування зможуть через суд позбавляти їх водійських прав, а військкомат зможе звертатися в поліцію з проханням затримати ухилянта. Анастасія Потапенко, Радіо Свобода.